з 9 по 11 лютого в Італії відбудеться також в Мілані виставка, якраз присвячена національному туризму України. У нас буде стенд з представниками Національної агенції туризму Італії і представниками з України. Ми хочемо показати людям, що туризм також можна розвивати в Україні. So I will send you invitation for not bit because but for Kiev for sure. Да, ми вам відправимо запрошення, можливо, не до Італії, але до Києва обов'язково.